Ух ты, и снова я, Александр Криволапичный. Ребята, картина. Художник Ружицкий С.И. На сенокосе. Идем дальше. Картина «Морской бей». Художник Кравченко Наталья. Картина «Морской бей». Картина Кравченко Наталья. Куршавель. Картина была написана в 2017 році. ДВП Олія. Красиво, красиво, да? Красива картина, дуже красива. Морський пейзаж. Картина була написана в 2017 році. Кравченко Наталія, художник. Дуже красиво. Йдемо далі. Затишний куточок. Кравченко Наталія. Картина була написана в 2007 році. Красиво, не? Йдемо далі. Сутінки. Картина «Сутінка». Картина була написана Кравченко Наталією. Який рік не указано. Йдемо далі. Осінь. Дивіться, яка красива картина. Осінь. Кравченко Наталія. Картина була написана в 2012 році. Красиво. Йдемо далі. Дзеркальний ставок. Картина була написана в 2017 році. Дзеркальний ставок. Художник Кравченко Наталія. Жителька селища Починіє. Сестрички. Ребятки. Березоньки, сестрички. Картина була написана в 2018 році. Картина «Сестрички». Зараз ближче піти. І це яка красива красота. А? Красота. Та й годі. Красота. Красиво. Повертаємося далі. Альпи. Картина «Альпи» була написана в 2010 році. Художник Кравченко Наталія. Мешканка селища Починіє. Старе вікно. Картина. Картина була написана в 2007 році. Йдемо далі. Сонячний день. Картина була написана в 2013 році. Йдемо далі. Моя квітуча батьківщина. Моя квітуча батьківщина. Картина була написана в 2017 році. Моя квітуча батьківщина. Тобто Україна. Вона написала картину для сина. Син проживає в Санкт-Петербурзі. Йдемо далі. Снігирі. Картина «Снігирі» була написана в 2017 році. Ребята, всі картини були написані олією, тобто маслом. Можна так сказати. Ну от ми і закінчили. Просмотр картин. Зараз ми по кругу покажу вам зал. І все. Покажу вам зал. Який великий зал тут.
Ну все, ребята, всем пока-пока. До скорого. С вами был Александр Кривола, печенеги. Пока-пока, ребята.